Доброго мирного дня вам. Дякую за коментарі. Неодноразово мені пишуть: знімай. Цікаве, коли забираєш останні нагороди. Дивіться, яка ситуація. Щоб знімати, а точніше показувати все, потрібно, по-перше, знімати все абсолютно, а потім це редагувати. На редагування піде час десь доба. Це якщо знаєш, як цим займатися. Я абсолютно не знаю, як цим займатися і як навіть підходити до цього. По-друге, подія сьогодні відбувається, а контент вийде завтра умовно. Тепер уявіть, як це буде вже переглядатися. Подія, яка була вчора, а контент виходить сьогодні. Ну, це вже якось буде зовсім не те, яка в мене ціль. А ціль в мене така, повторюю знову. В мене контент інформаційний. Я не роблю контент, щоб він був яскраво переглядати. Вау, як там гарно грається, як там досягається чогось. А в мене ціль це першочергова була і зараз. Показати гравцям, які тільки починають грати або грають на середньому рівні, як плюс-мінус грати в цю гру. Ось моя ціль основна. І тому максимально ті речі, які я знаю, я не кажу, що я якийсь там абсолютний знаток цієї гри. Ні, зовсім. Я, мабуть, і половини не знаю, як потрібно грати. Але те, що знаю, те максимально стараюся показати. Але я ваші звернення, повідомлення читаю, звертаю на них, звісно, увагу. Як бачите, і звертаю, і відповідаю. Я вас почув в черговий раз. Я постараюся якось десь підійти, знімати трохи, щоб воно виглядало якось більш-менш ще краще. Беру до уваги це. Дякую. Це по темі звернень. Ну, сьогодні, як видно, у нас чергова спеціальна кланова по четвергам. Стандартно спеціальні граю десь до половини події, не більше. Щоб грати добре спеціальне, це 100% тільки донатити потрібно, по-іншому ніяк. Як зараз видно з події, щоб отримати нам квитки в квест, потрібно брати останню. Це нереально взяти. Це абсолютно нереально взяти. Не знаю, як вони так виставили подію, завдання. На перший погляд, мені здається, спеціальну подію також розбили для різних гравців. Маю дуже великі сумніви. Топові гравці мають такі нагороди, як і я. Також напишіть, у вас така ж сама подія, як і в мене? Гадаю, в інших гравців повинні бути
відмінні від моєї події. Повинні жем давати спеціальний, так як це донатна подія, без жему не можуть цю подію робити. Тому, гадаю, в інших у вас повинна бути якась інші завдання, інші нагороди. Ну, завдання, дивлюся, такі собі. По вчорашньому бінго. Мені залишилось закрити дужку, яка веде до легендарної ліцензії. Я б її забрав. Але не було в мене вже чим це робити, та і не було зовсім наміру до того. Як ви бачили, нам давали ліцензію, яка в нас вже була. В мене були додаткові бінго і є, але вирішив їх також не витрачати. 4 бінго було, які можна було закрити Джокера, але не захотів цього робити. Ще хотів запитати в знатоків, потрібно, не потрібно закривати, але вирішив також. Кланове. Буде супер, якщо заберемо все. Буде супер, якщо заберемо всі спеціальні. На ось і додаткове донатна подія, в якій також дають квитки. Тепер стало ясно, без донату квест не закрити. Дуже прикро. Дуже прикро. За 350 гривень навіть не дають спеціальної вудки. Знову ж таки витрачати гроші на спеціально абсолютно недоречно. Вони навіть медальку не дають нам. Так, і тут немає медальки. Навіть медальки не дають. Абсолютно. Потрібно втрапити в кланову. Прокачувати, не прокачувати на наступний рівень. Нічого собі, рекорд залітає. Це саме той випадок, коли без суперзаряду, без нічого абсолютно залітає рекорд з ні того, ні з чого. 4-й рівень приманки. На противагу тим моментам, коли включаєш всі посилювачі, наживку, а рекорди не залітають.
Це знають всі топові гравці за цей прикол. Вмикаєш всі посилювачі абсолютно, намагаєшся знайти рекорд, а його немає. А от зараз просто так залітає рекорд. Скоріше за все, це налаштування змінені в черговий раз в грі, тому відбуваються такі ситуації, коли рекорди залітають без всякої причини на те. Так, в кланову втрапив. Повинні прийти нагороди. Нагороди приходять. Гопліт якийсь. Якийсь гопліт. Всього 22 рівня. Знову цікаво, скільки нам дадуть взяти рівнів. Ну що, буде завтра легендарно? Як хто гадає? Схиляюсь, буде завтра легендарно. Але дуже-дуже сильно надіюся, не буде її. Дуже швидко буде легендарна, якщо вона буде. Дуже швидко. От якби мені така аватарка попалась. Знаю, такі аватарки тільки купувалися. Хто починав гру, і в них були такі, давалися такі аватарки. Більше такі аватарки ніде не зустрічав. Хоча ці аватарки продовжують постійно й далі зустрічатись. Таке відчуття, ці аватарки ще десь. Було б супер, така б аватарка впала б з загадкових пакетів, які нам дають. Було б супер. Мабуть, увімкну 4-ту наживку. Так як спеціальних наживок у нас більше всього. Не знаю, як у вас, але в мене спеціальних більше всього. Минулий раз дуже багато 5-ї наживки пішло. Дуже багато. Якийсь там брав рекорд. І лягло дуже 5-х багато. 5-х спеціальних дають дуже мало. Якесь дуже швидке просування в події. Дуже швидке просування. Що тут закрилося у нас? Щось закрилося. Ще щось закрилося. 5-та. 5-та 50 штук. Колись знадобиться. На колись нам також давали на кожну подію також спеціальну вудку. Були колись золоті часи цієї гри. Коли гравці грали і отримували задоволення. Гадаю, тоді задоволення отримували і власники цієї гри. Мені здається, донат в гру з кожним днем все менше і менше. Із-за неправильної політики власників цієї гри. 10-й рівень.
Майже половина є. Тут буде ще 15 у нас. 15 штук. Кланова. Знову не зайдеш, не отримаєш. Мабуть, знову так. Так, поки не зайшов, нагороду не дали в клановій. Потрібно постійно заходити в кланову і перевіряти. Дали нагороду, не дали нагороду. Знову цей міф попадає. Чомусь постійно суперники обирають цю приманку. Поки приманку не змушує піднімати, але якщо попаде сильний суперник, змушений буду підняти міф на наступний рівень. $40К плюс. Непогано так. На які там рекорди взагалі вимагають? Зараз потрібно буде повторно подивитись. Хоп, лайт якийсь. Чому без перекладу? Власники гри, у вас знову грошей не вистачило перекласти цю спеціальну приманку. Рекорд, гопліт. Незрозуміло. А рекорду тут взагалі немає? Якщо рекорду немає, то це абсолютно всі гравці закриють цю подію. Ну, побачимо. Якщо так, тоді всім дадуть забрати останнє. Дають спеціальний суперзаряд, але так як у клошарів немає вудки, то клошарам цей суперзаряд абсолютно буде не в нагоді. Які там монстри? А монстри там не клошари. Не клошари вже придбали вудку в магазині. Ну і нехай. Один виклик потрібно взяти. Нагадаю, якось один виклик дадуть взяти. За добу. Мої вітання клану. Мої вітання гравцю. Попадає дуже сильний гравець. Мабуть, зараз хто кого перебадає. В основному з гравцями цього клану розходимося нормально.
У великому турнірі маю на увазі. Нарікань до цього клану в мене немає. Хоча особисто напряму не спілкувався. Не було жодного разу контактів через переписку, через ще щось. Але зустрічаючи в турнірі, завжди підняли ось так і розійшлися миром. Вибачаю, якщо серію перервав. Але ти якось ловиш так на лайті. Незрозуміло. Можливо, в тебе перший поєдинок. Так чому тоді граєш його до кінця, якщо перший? Якщо не перший, то чому без посилювачів граєш? Черговий раз питань більше, ніж відповідей. Ось якраз сьогодні ситуація така, коли забираю нагороди. Як дехто з вас мені писав. Але гадаю, ця подія буде легкою і для вас, і ви також заберете останні нагороди. Завдань не бачу складних, можливо, щось десь не добачу. Але, здається, дадуть забрати всім нагороди. В основній події. В донатній події, звісно, нам там нічого не дадуть. Нам це клашарам. І знову ж таки, забрати нагороду навіть в цій події останній, це вже задоволення. Особисто мені це подобається, коли ставлять якісь такі події, нехай ніякі, але все одно забираєш останню. Нам сьогодні знову поставили. Можливо, в другій частині запишу. Дуже мала. Ось воно як. А я і забув за їх цей прикол. Тоді потрібно буде... Добре зайшов, подивився. Вудку дають. Але, можливо, ту вудку буде нереально дістати. На ось і приходиться. Знову ж таки нагадую, без миттєвих у великому турнірі нема що робити. Завжди. А сьогодні тим паче. 3 приманки, час обмежений. Потрібно обов'язково миттєві мати. Дають вудку, це супер. Можна спробувати її дістати. Мабуть, добре там не спеціально в завданні стоїть. Якщо б стояла спеціально в турнірі, його було б нереально закрити. Там царювали б гравці, які накупили приманок.
Чомусь нам жетони не збільшили. Вчора давали 10 штук. І сьогодні дають по 10 жетонів. Знову ці кубки дають. Для сховища для якогось. Також дивлюся нікчемні такі нагородні. Загальна нагорода. Перша думка була, можливо, всім дадуть, але гадаю, ні. Не дадуть. Не дадуть всім. Що в нас там залишилось? Поєдинки. Ну, в принципі, поєдинки я закрив вже. 548. Дістати наступну нагороду. Наступну коробку під відео. Це якщо вудку дають, потрібно, можливо, і ліцензію тягати тоді. Хоча для чого вона потрібна? Абсолютно не потрібно. Так само, як і вудку. Коли отримати вудку, гадаю, її накручувати особливо абсолютно немає ніякої доцільності. Так як ті рекорди, які вони встановили, буде нереально дістати. Тому накручувати вудку, спускати перлини на вудку абсолютно немає ніякого резону. На цій вудці я завжди підкручую сонар, 70% роблю, і підкручую 6-й, 7-й перк, якщо він там нижче 10. Перки там, де 3,5%, я взагалі не чіпаю. Навіщо? Ну, це як завжди роблю. Це при тому, що спеціальні вудки дуже-дуже рідко мелькають коли. Це вони зробили великий подарунок, нам вудку дають. І в попередній якось давали також. Але взагалі, в цілому, якщо взяти, то це дуже-дуже великий подарунок. Щось дуже багато до наступного. 548. На відео вже закінчується. Все-таки підвищив міф. Все-таки міф підвищив. Хто не знає, я також цього не знав, поки не сказали. Після 250 рівня в грі у викликах, здається, абсолютно всі суперники. Якщо зараз у мене у виклику плюс-мінус 10 рівнів, то коли переходиш рубіж 250, там вже суперники абсолютно плюс до безкінечності. Хто не знає, максимально не підвищуйте приманки в цій грі. Максимально. Як вам не здавалося, краще тут підвищити, в тій події, в іншій події, але максимально намагайтеся, якщо у вас там рівень 200+. Якщо там рівні 250+, я гадаю, що там вже без різниці стає тоді на той час. Але коли рівень в грі 100, 200, плюс-мінус, максимально потрібно заморожувати прокачку. Але при цьому зрозумів, нові локації, які починають зараз гратися, на них потрібно грати. Раніше так не
казав робити, але зараз так гра повернулася. Можливо, це краще, коли зараз, до прикладу, відкрилася Санторіні. Цю локацію можна грати з нуля і на максимальних показниках. Чому? Тому що ви з іншими гравцями на одному рівні. А якщо старі локації, їх взагалі не прокачувати. Абсолютно. Так, виходить, старі локації, старі гравці будуть хороші мати показники, а у вас буде вона нуляча, тому взагалі її краще не чіпати. Так, є. Мабуть, припиню відео, бо дуже довго. Буде друге відео тоді.